Сьогодні приготуємо дуже смачні та пишні усім відомі американські панкейки, але в більш корисній версії на основі вівсянки і головне без цукру. Уважно слідкуйте за процесом приготування, а всі детальні пропорції, як завжди, можете знайти в описі під відео або ж прямо на екрані. Приготування тіста почнемо із замочування вівсянки. Для цього у глибокій мисці змішайте вівсянку та залийте її теплим молоком. За допомогою ложки все це добре об'єднайте і відставте приблизно на 15 хвилин для того, щоб пластівці стали м'якішими. В даному рецепті я використовую пластівці швидкого приготування, сюди вони підходять просто ідеально, і після приготування панкейків вона точно не буде сирою. Але якщо ви все-таки використовуєте вівсянку, яку необхідно довго варити, то я рекомендую замочити її в молоці трішки більше, ніж на 15 хвилин. Тим часом, доки наші пластівці розмокають, ми займемось рештою інгредієнтів. Нам необхідно взяти одне велике смачне яблуко, очистити його від кожури та серединки, а також порізати дрібним кубиком. Якщо ж ви взагалі не бажаєте, щоб ці шматочки яблук були у готових панкейках, то я рекомендую пробити його або ж блендером до стану пюре і в такому вигляді додати, або ж просто натерти на дрібній терці, і тоді в тісті воно не так буде відчуватись. Доки ми займалися яблуком, пластівці вже досить помітно збільшились в об'ємі, і тому можна приступати до подальшого замішування тіста. В миску нам необхідно додати 2 курячих яйця середнього розміру. В даному рецепті температура яєць також особливо ні на що не впливає, тому можете брати як з холодильника, так і кімнатної температури. Далі, скориставшись вінчиком, необхідно все добре об'єднати до однорідності. Дуже довго нічого взбивати не потрібно, приблизно 1 хвилини буде достатньо. Як тільки побачите, що на поверхні з'являється легка піна, можете зупинятись. Тепер до всієї суміші нам необхідно додати розтоплене вершкове масло. Його за бажанням можете замінити на будь-яке інше або ж рослинну олію, і також додаємо одразу сюди мед. Якщо ви маєте якусь алергію чи непереносимість меду, то це не є проблемою. Можете скористатись будь-яким іншим підсолоджувачем або ж навіть тим самим цукром. І знову все добре перемішуємо, щоб наші інгредієнти гарно об'єднались між собою. Тепер настала черга сухих інгредієнтів. В даному рецепті це борошно, кориця та розпушувач. Не забуваємо їх просіювати, щоб наситити тісто ще більшою кількістю повітря. Щодо борошна, то ви можете також обирати будь-яке, яке вам подобається, наприклад, взяти не звичайне пшеничне, а цільнозернове. Або ж, якщо ви бажаєте зробити повністю вівсяні панкейки, можете взяти необхідну частину вівсянки, перебити її блендером і вже в такому стані додавати до тіста. Якщо вам не подобається кориця, то теж можете її не додавати, а використати, наприклад, якісь інші ароматизатори чи екстракти. Але, як на мене, яблуко з корицею поєднується дуже гарно. Після того, як ми добре вмішаємо сухі інгредієнти і наше тісто стане гладким та однорідним, нам залишається додати лише завчасно підготовлене яблуко. Знову все трішки перемішуємо і наше тісто готове. Поки що відставляємо тісто на панкейки в сторону і підготуємо поверхню для обсмажування. Для початку нам необхідно дуже добре розігріти пательню і вже тільки потім починати обсмажувати на ній млинці. Одним із цікавих моментів американських панкейків є те, що вони обсмажуються на сухій сковорідці. Саме тому я раджу обирати її із гарним, якісним покриттям, щоб потім в процесі приготування ніде нічого не прилипло. Якщо ж ви все-таки трішки сумніваєтесь у якості своєї сковорідки, то можете злегка її змастити олією перед тим, як обсмажувати першу партію млинців.
порцією одного панкейка у мене слугував такий маленький черпачок. Для мене це найбільш оптимальний розмір. Якщо ж ви бажаєте, то можете робити їх більшими, меншими, так як вам зручно. Якщо ж ви готуватимете приблизно такого розміру, як і у мене, то на виході маєте отримати приблизно 12-15 панкейків. Обсмажувати млинці необхідно на трішки більшому, ніж мінімальному вогні, для того, щоб панкейк не горів і при цьому гарно пропікався всередині. На обсмажування з однієї сторони може піти 2-3 хвилини, але найкращим орієнтиром є бульбашки на поверхні. Якщо ви побачите, що весь панкейк вже повністю покритий такими дрібними бульбашками, то це означає, що він готовий і його можна перевертати на іншу сторону. На зворотній стороні обсмажувати вже можна трішки менше, буквально 30 секунд має бути достатньо. Нам важливо просто, щоб була також гарна золотиста шкоринка. Якщо після першої партії ви побачите, що з панкейками все добре, тісто не розтікається, добре пропікається всередині, то так і продовжуйте далі на тому ж самому вогні, доки не закінчиться тісто. У разі, якщо ваші панкейки будуть сирими, то спробуйте зменшити ще більше вогонь і накрити кришкою, доки вони обсмажуватимуться на одній стороні. Це має врятувати цю ситуацію. І тепер наступає момент сервірування та подачі наших панкейків. Тут теж справа індивідуальна і те, як це бачите саме ви. Особисто я вирішила просто викласти їх в такий рядочок один на один. Ви ж можете викласти порційно або ж в одну велику стопку і щедро полити їх якимсь топінгом або кленовим сиропом. Словом, все в ваших руках та фантазії. Не бійтесь експериментувати, робити щось нове та цікаве, оскільки кулінарія – це не тільки про їжу, це справжнє мистецтво та творчість. Особисто я дуже обожнюю американські панкейки, і це, мабуть, була однією з страв, яку я навчилась колись вперше готувати. Але ці панкейки тепер хочеться робити все більше і більше, оскільки візуально вони нічим не відрізняються від оригінальних, а от за смаком та складом набагато корисніші. Якщо ж ви або ваші діти взагалі не полюбляють вівсянку, то можливо це саме той шанс і можливість полюбити її в такому форматі, просто приготувавши пишні, ароматні оладки. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт на свій сніданок, оскільки це швидко, просто, а результат неймовірний та дуже смачний. Не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше класних та корисних відео. Усім до зустрічі!